На Дніпропетровщині в карколомній аварії загинула водійка Форда, ДТП, в якій Тойота протаранила легковик американського автопрому, сталося на трасі Дніпро-Запоріжжя. За показами свідків, потужний боковий удар стався, коли нині загибла жінка, чи то змінювала смугу руху, чи то взагалі намагалася виконати розворот. Від отриманих травм серце 63-річної винуватиці аварії зупинилося ще до приїзду швидкої. А от водія та пасажира Тойоти від смертельного травмування врятувала. Подушки безпеки. Нині обставини трагічного випадку з'ясовують слідчі.